Валерій, ви з нами? Вітаю, пане Валерію, вітаю. Так, я вас чую, бачу. Да. Отже, добрий вечір. Ллойд Остін і командувач сил НАТО в Європі Каволі в Україні зараз зустрічається з військово-політичним керівництвом. На ваш погляд, з чим могли приїхати ці два очільники військових відомств? І з, ну, власне, чого ми можемо очікувати від цього візиту? Ну, насправді, візити такого роду осіб, посадовців такого рангу, вони ж хоч і не були анонсовані, але вони так просто без підготовки не відбуваються. Просто символізм, просто ефект інформаційний або дипломатичний – це одне, а ефективність їх роботи зовсім інше. Не їхатиме Ллойд Остін, не летітиме через півсвіту, а потім не їхатиме Україною на поїзді для того, щоб так просто привітатися і показати про те, що написано, наприклад, в прес-релізі Пентагону, про те, що Америка буде з Україною. Зрозуміло, що треба розкривати ці слова і в документах підписаних, а до того узгоджених або доузгоджених під час візиту, і в тому, як воно буде імплементовано в дії. Ну, пам'ятаєте, да, зустріч там Зеленського з Байденом і нібито натяк на атакамси, а насправді рішення про атакамси було ухвалене там за 2 місяці до того, а те, коли і як вони були задіяні в Україні, про це не знав ніхто, окрім тих, хто їх постачав і тих, хто їх спрямовував на російські гелікоптери К-52 і Мі-8 на Бердянському і Луганському аеродромах. Тому певною мірою політика робиться одним словами, риторикою, а конкретна імплементація цієї політики в тих діях. Тому думаю, що тут є символи, насправді дійсно вони є. Це те, що Америка буде разом з Україною. Те, що вона буде і під час зими стосовно стійкості українського війська, і те, яким чином Америка буде разом з Україною до того моменту, скільки потрібно, да, офіційними словами прес-релізів. Це певною мірою знак, символ того, що двопартійна підтримка буде підтримана, тому що тяглість, відповідальність, вона характерна для демократії і інститутів демократії, і партії, Конгрес, Сенат, Інститут президентства, вони мають відповідати такого роду критеріям. Це знак тим, скажімо, республіканцям і демократам, які в Конгресі ухвалюють рішення. Нагадаю, що було ухвалений закон щодо того, щоб уникнути шатдауну, винести допомогу Україні і Ізраїлі поки що за межі цього закону. Але нагадаю, що про це у нас всі сказали, але про те, що там проголосували демократи і республіканці, а були проти самі трампісти, яким чим гірше, тим краще. Ну, про це чомусь у нас не, ну, говорили набагато менше. Те, яким чином вони будуть ухвалювати ці рішення між Днем Благодаріння 25 листопада і Різдвом 25 грудня, це також було сказано, і вони наповнюватимуть ці слова конкретними діями. Ну і це знак, символ нашим ворогам Росії і проросійським силам, які є і в Європі, і в світі, і тих самих США, про те, що США буде з Україною, і ми маємо перемогти в цій війні проти зла, а враховуючи контекст недавньої статті Байдена, насправді, де чітко артикульовані принаймні ті, з ким треба воювати, в тих чітких термінах Хамас і Путін, який прирівнений до терористичної організації, режим Путіна, це також певною мірою є, ну, принаймні артикуляція того, що не дадуть нам програти. Те, яким чином ми маємо виграти, ну, поки що американський істеблішмент до цього не дійшов, тому що вони бояться викликів, вони бояться, розуміючи, що перемога України – це поразка Росії, це однозначно також проблеми на території нашпигованої ядерною зброєю. Але тут і провина певною мірою нашої влади, так, ті, і з ким комунікують американські істеблішмент, в тому, що ми не запропонували такого бачення, про що я говорив, починаючи з березня минулого року, тому що тоді ваша влада розповідала про те, що перемогою буде відведення війн станом на 23 лютого і якісь там переговори стосовно тимчасово окупованих територій Донбаса там на 15 років. Скажіть, будь ласка, тобі будуть надавати ту зброю для перемоги, коли ти домовляєшся з вже практично з якесь, про якесь там перемир'я, політичні переговори? Пане Валерію, але є мирний план президента,
які озвучені, які підтримали Сполучені Штати, підтримала антипутінська коаліція, і там чітко вказано, що ми виходимо на кордони 91-го року, включно із Кримом. Крапка, все. На цей мирний план всі пристали. І всі, в принципі, погодилися, кивнули гривою і сказали, добре, так і буде. Але от по факту ви зараз кажете про те, що він відсутній. Ну, маєте на увазі, що визначення, умовно кажучи, української перемоги, вона ж зафіксована вже, його підтримали. Ну, по-перше, там правильно виписано світові спочатку проблеми, про те, що там має бути ядерна безпека, продовольча безпека, енергетична безпека. І зазначено про те, що цієї безпеки не буде, якщо не буде територіальної цілісності, і що будуть додавати карт-бланш тим, хто будуть порушувати цю безпеку. Тому що ми не можемо розглядати, наприклад, ядерну безпеку без того, що Росія фактично захопила Запорізьку атомну електростанцію і шантажувала весь світ. Тобто, певною мірою там правильно викладені контексти про те, що це насправді світові проблеми, глобальна така собі війна. Я не буду використовувати термін «третя світова», тому що це одразу лякає людей, ну, не наших глядачів, а весь світ, тому що це одразу, ну, скажімо, пов'язується з десятками мільйонів жертв, тому люди не спроможні сприймати в таких термінах те, що відбувається. Але глобально однозначно, в Аргентині зараз перемагають також Хав'єр Мілей, який там також говорить про те, що там Росія має бути покарана, і він на боці України і США. Тому насправді ми маємо розуміти такого роду речі. Глобальний цей правильний план, але, вибачте, не тільки, як ви сказали, ті, які його підтримали, вони ухвалюють рішення. Китай, він його підтримав? Ні. Там Ліхуєва дипломатія, це представник по Україні, який їздив по Європі, розповідав про те, що треба, значить, то перемир'я по лінії розмежування, потім буде говорити про мир. І це збігалося з тими баченнями, з тою риторикою, яка була колись раніше. І він на це покладався, посилався і посилався на слова Путіна, який там щось там розповідав про якісь там меморандуми, тобто, підписані в Стамбулі. Валерій, виходить так, що і ми, і наші партнери можемо просто по-різному читати один і той самий план. Ми бачимо в цьому плані нашу перемогу саме отаку, а вони бачать просто нашу перемогу по-іншому. Хоча ніби для нас це очевидно на папері зафіксовано. Ну, по-перше, насправді ми маємо розуміти, що навіть звільнення території не буде перемогою цієї війни. Якщо ми бачимо на сьогоднішній день практично напади там, не знаю, на Сумську область, обстріли Харкова. Ми бачимо те, що відбувається. Якщо не будуть покарані воєнні злочинці, ми отримаємо травмовану націю. Я вже переходжу в іншу площину, але повірте мені, так воно і буде. Ми будемо шукати вини всередині країни, в тому, що були такі певною мірою погоджені речі стосовно того, що там десь Путін і його поплічники не сядуть на лавку підсудних, а це предмет переговорів, до яких ми не дотягуємось. Там є ще інші контрагенти, на яких на нас немає впливу. Ми зараз з вами постійно говоримо про те, що нам Захід не допоміг. Ми вимагаємо від того, щоб Захід нам допомагав, і правильно робимо. Але чомусь ми не вкладаємо в більш широкий контекст. Та нафта, яка не йде в Європу, і той самий газ, воно йде в Індію, йде в той самий Китай, в Туреччину, піднімаються їхні економіки, конкурують з Западом, і західних підприємств немає тих прибутків, які будуть давати ті самі 50 мільярдів для допомоги Україні від Європейського Союзу. Я кажу про глобальні речі, про те, яким чином відбувається комунікація. 277 мільярдів, які були надані Україні протягом широкомасштабної агресії, подивіться на наш бюджет і скажіть, будь ласка, чи ми вистояли би ми без цих грошей. Тому я зараз не шукаю винних. Я, знаєте, я не Валерій Залужний, але насправді подивіться на його статтю. Він же не шукає винних. Він не показує про те, хто там щось зробив. Він каже, які проблеми, як їх треба розв'язати. Правильно поставлене завдання практично гарантує рішення, ну, принаймні 90% рішення цього задачі. А от по Ейнштейну, пам'ятаєте, робити те ж саме, думаючи, що отримати результат, це тупість. Тому я зараз кажу про багатьох контрагентів, про які ми зараз з вами говоримо. Ми маємо розуміти, насправді, що відбувається в світі, і мислити глобально, діяти локально там, де може дотягнутися. Тому цей мирний план існує, він правильний. До нього пристало багато країн наших союзників. Але поки що він не може бути імплементований, тому що є інтереси того самого Китаю, інтереси того самої Індії. Подивіться на зустріч, наприклад, Великої двадцятки в Індії. Там взагалі Нарендра Моді уникав розповіді про
війну і про агресію, тому що в його інтересах було бути, знаєте, батьком об'єднання, а не тим, чиє ім'я і саміт в його країні десь був там ототожений з розколом. Тому я тут не дорікаю, я не шукаю винних, я кажу про те, що той чіткий план, який є, він не має механізмів, як його здійснити. Ну як здійснити? Ну я ж за. Ну давайте будемо говорити, я за. А яким чином його здійснити? Як? Що зробити? Тому тут питання, тому що чим більше ти людей, країн, лідерів цих країн пригортаєш до цього плану, тим більше в них можливості нав'язувати певну міру свого бачення, інтерпретації, як ви правильно зазначили, цього плану. Той самий Китай, він переставав в Саудівській Аравії на зустрічі в Джиді, нібито там був присутнім. На останній зустрічі, наприклад, стосовно мирного плану, він не був присутнім. Такого роду речі вони працюють. І певною мірою маємо розуміти, що відбувається. Ще раз, мирний план існує, але я не бачу в ньому механізму його імплементації. Стосовно того, що в США мали би дійсно допомагати Україні більш ефективно, не дивлячись на ті розбіжності, які там існують. Ну, тут в мене навіть сумнівів немає, тому що якщо ви сказали А, то певну міру треба казати і Б. Якщо ви сказали, що треба стояти з Україною до кінця стільки потрібно, зрозуміло, що треба допомагати Україні не просто виставити, а й перемогти. Візит Ллойда Остіна в Україну певною мірою він є і символічним, я вже сказав, з яких обставин, в силу яких аргументів. І думаю, що там будуть підписані конкретні речі, які спробують імплементувати наше спільне бачення України і США щодо імплементації, в тому числі, мирних планів, які написані на папері. Але ще раз наголошую, ні плани, ні папери, ні меморандуми, ні найкращі резолюції від найбільш легітимних органів, там ООН і так далі, не звільнюють територію, не знищують супротивника. Супротивника знищують Збройні сили за допомогою сучасних технологій. Пам'ятаєте, як іронізував зло Сталін, коли йому казали про Папу Римського, якого підтримують в світі? Він сказав, скільки там дивізій цього Папи Римського? От вам цинічна відповідь, в тому числі і Путіна, і про путінських режимів. Скільки дивізій у ООН? Скільки дивізій насправді і можливості у тих, хто зараз за мирний план, і яким чином вони будуть задіяні, на підставі яких механізмів і з якою силою. Ми ж бачимо, яким чином та сама приспана Європа і приспаний світ дійшов до того, що вони не можуть налагодити виробництво снарядів навіть з тими їх потужностями промисловими, тими фінансами, які вони мають. Ми бачимо, що Північна Корея надає мільйон снарядів, а вся Європа не може надати нам 300 тисяч. Тобто вони зі своїх запасів віддали, а налагодити другу частину цього плану, для того, щоб відновити свої запаси, і третій запустити, для того, щоб ще їх і виробити, вони не можуть. Тому що до того світ був певну міру таким розхолодженим. Я дуже добре пам'ятаю, коли і в Україні, в Америці бачили американську воєнщину, який свій ніс, а сьогодні кажуть, чому ж там тепер трампісти набирають голоси, щоб Америка лізла в лапках, а наводила лад у себе в країні. І зацелінізм Америки, насправді, і політика зацелінізму, в тому числі, базується на тому, що не сприймали Америку, в тому числі в Україні, як країну, яка несе демократію. Казали про якісь там компанії, які в Іраку шукають нафту, десь там кудись лізуть во В'єтнам, в Сомалі, і десь вони чомусь там припинили війну на Балканах, в якій багато хто був на боці тих самих сербів. Пам'ятаєте? Да, війна на Балканах – це окрема історія. Валерію, дякую. Нас є ще багато про що поговорити, але за браком часу змушений закінчувати. Пане Валерію, спасибі за участь в програмі, за коментарі. Валерій Димов був з нами, політолог, говорили про візит Остіна, Ллойда і Каволі.